Вітаю вас, друзі, в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв». Час хвилюватись. А що нас сьогодні хвилює? А хвилює нас з вами національна ідея. Саме про це і не тільки про це ми поговоримо з нашим сьогоднішнім гостем. У нас в студії письменник, історик, автор сайту «Гомер і Атлантіда» Анатолій Золотухін. Анатолій Іванович, доброго дня. Доброго дня. Спасибі, що ви приїхали до нас в студію. Похвилюємось разом. Так. І з вами, і з нашими глядачами. Анатолій Іванович, будь ласка, сьогодні хвилюємось ми про національну ідею. Втім, хочу зазначити, що ви автор сайту «Гомер і Атлантіда», а хвилюємось ми про національну ідею. Чому? Який зв'язок. Так, який зв'язок, будь ласка. Добре. Справа в тому, що 37 років я займаюся цим питанням, і наразі вже перша публікація цього питання більш зібрана, вийшла в 12 випусках «Апокрифології історії України». Що вона включає в себе? Вона включає в себе історію від Атлантиди до Київської Русі, і навіть сьогодення, тому що є ще один випуск про Пушкіна, який бував в Миколаїві, таємний приїзд, а апокрифологія вивчає всі тайні, будь-чому. І, тобто ви володар багатьох таємниць, Анатолій Іванович? А якщо ви подивитесь, у мене є 10 випусків невідомого про Пушкіна. От зараз, це там наші... таємний приїзд до Миколаєва, там всі, тайна загибелі Пушкіна, все таке тайна, як Пушкін допоміг Гьоте закінчити Фауста, який він не міг 20 років закінчити, уявляєте? Це вже була напрацьована методика, і потім тайне слово про полку Ігореві. Ключове питання – товстезна монографія наукова, в якій знайдено було ключ до прочитання оцих всіх таємниць, про які я сьогодні кажу. І це був такий, це єдина... Автор Кирило Туровський, він єдиний дав розшифровку, хоча й в алегоричній формі, але він дав розшифровку акромезотелевіршів, які є в основі цих розшифрувань давньогрецьких текстів і навіть стародавньої Біблії. Тобто національна ідея і Гомер, і Атлантіда – це зв'язок? Це прямий зв'язок. Прямий. Національна ідея полягає... Тому вивчення своєї власної історії для того, щоб бути гідний її. Це по-перше. По-друге, ви ніколи не можете передбачити майбутнє, знаходячись сьогодні. І глибина вашої знань, глибини історії, вона дозволяє точніше передбачити через дві ці прямі крапки, можна провести лінію, яка буде далі. Чим глибше ви будете знати історію, тим далі ви можете прогнозувати свої. Тим далі можна прогнозувати так, і майбутнє? Так, і майбутнє. Тому що ви знаєте глибини свої. Хто ви, що ви? Учителі, хто ми у Шевченка? Тобто, от ми сьогодні не помили. А хто ми, Анатолій Іванович? А от ми нащадки є античної культури, ми нащадки атлантів, ми нащадки кімерійців, ми нащадки арійців, ми нащадки, якщо хочете, Заратустри. Тому що його донька жила отут, і була дружиною Таргітая, засновника скіфської родовіду, від якого пішли Ретей-Проконецький, Клеопатра, Гомер. Клеопатра, всі думають, що це єгипетська Клеопатра. Отут. А це насправді Сапфо. Сапфо – це так, Клеопатра? Це була Клеопатра. І при чому вона була кімерійка? Яка жила тут. Яка жила тут, яка була музою всіх засновників античної культури. Це була жінка, якої не можна в історії світової культури поряд нікого поставити. Я взагалі думаю, її день народження, коли вона загинула, Ольвія II, яку вона побудувала на гроші олігарха Аристея Проконецького. Уявіть собі. Тоді теж були олігархи? Ну, а як же ж? Олігархи вони завжди були. Були аристократи. Якщо читали Платона, Платон – це Гомер, це його псевдонім. І там він пише про аристократів, про олігархів, про все. Тобто, все було тут започатковано на нашій землі. Тобто, саме хочу... на нашій землі, на Миколаївській землі. На нашій Точно. Миколаївській землі. Отут ми нещодавно на сайті, якщо зайдете, там ми зустрічали
2770 років виповнилось трьом містам, які Таргітай заснував на нашій землі. Одне біля міста Атлантів, а це Дикий сад і Алібант, який написаний в Одіссеї, Алібант він назвав, філа померлих. І поряд з ними, а вони дуже поважали, тому що вони пишалися, Гомер пишався тим, що він є нащадок Атлантів. І він, саме Гомер, Таргітай, заснував три міста тут. Перше місце поряд з Диким садом, поряд буквально, було Ольвія, це перше Ольвія. Друге місце Борей Північний, він знаходився на місці, прямо поставлено сьогодні, там Адміралтейство. Ну, Садове починається з нього. Далі, третє місце біля Сіверського маяку, це Нісан, тобто плаваючи по морям, місце моряків. Три міста. Три міста були засновані спочатку, вже, мабуть, і були побудовані, тому що вони фігурують як закінчені в 753 році до нової ери, одночасно, коли тільки засновувався Рим. Уявіть собі. Рим лише засновувався, а міста тут вже було побудовано. Були невеличкі, там десь тисяча людей мешкало в кожному місті. Але все ж таки були міста. Але все це були міста. В них жили греки, в них жили троянці, в них жили колхи з Кавказу приїздили, навіть їх шатри там стояли. Тобто євреї тут були. Ну тут, звичайно, всі фінікійці були, всі припливали сюди. Це, по-перше, Атлантида була першою європейською державою. От я чому кажу про продовження історії в майбутньому, тому що ми повернемося до того, що ми зараз війдемо в Європейський Союз і потім будемо керувати Європейським Союзом замість Франції і Германії. Це наше майбутнє. Так само, як ми керували Атлантида керувала всією Егейським морем, Мармурним морем, Мармуровим морем і містами, які там були розташовані. От тепер дивовижно, вони настільки в Атлантиді злилися з грецькою культурою, це моряки. Звичайно, були кімерійці-степняки, які нічого не знали того, що знають моряки. Що треба морякам знати? Треба зірки знати, треба знати географію, треба знати мови, інакше ви приїдете, маєте спілкуватися, географію мати знати, історію, щоб знати звичаї народів і все таке інше, багато знати. Тобто це плем'я моряків, які знали і після загибелі Атлантиди, після вибуху вулкану Санторин, він був розташований на 120 кілометрів на північ відкриту. Це була Атлантида, це була звичайна, ви можете, від неї нічого не збереглося. От там от остання є книжка «Апокрифологія історії Атлантиди». Ото там малюнки на острові Санторин, де вибухся вибух, і пеплом накинули, і тому ці графіті там збереглися всі, і вони сьогодні можна бачити, ось, яка була висока. Глядачі, апокрифологія Атлантиди, історії Атлантиди. Тобто ви володієте тайною, куди зникла Атлантида, Анатолій Іванович? Так. І цією тайною ви володієте? Так, я володію тайною, інакше не було б апокрифології. Вона є метод, який дозволяє читати приховані тексти. Що є первинним джерелом по Атлантиді? Це два є розповіді в діалогах Платона. Тімей і Критей, і Критій. І от цих все розшифровано, що написано не в відкритому тексті, а в скритому тексті, який присутній там. Методика полягає в тому, що ви берете відкритий текст, читаєте методикою, що сховано там. І от там все сховано, то, що я вам розповідаю. Анатолій Іванович, ми сьогодні хвилюємось про національну ідею, і все вона уходить своїми коріннями в глибину стародавньої історії. І, будь ласка, можливо, звідти і з'явився головний символ нашої України – це тризуб? Так. Значить, виписано все це. Які є свідчення? Я нічого бла-бла-да не говорю, тому що я науковець все життя. Звичайно. І живу сьогодні на наукову пенсію.
До речі, немає ступенів, тому що дві дисертації написав, вони були фундаментальним відкриттям по фізиці, і треба було ділитися, і через те я не став. І за 50 років ніхто їх не повторив. І оте, що кажуть марксисти-леніністи, що це необхідна, необхідність розвитку, нічого подібного. Це від Бога йде. От за те, що я відмовився від них, він дав мені можливість оце розказати. Від кого ви відмовились, будь ласка? Від надрукування тих відкриттів, які стосуються фізичних відкриттів. Відкриття стосувалося турбулентності, а це що таке турбулентність? Це галактики, це все інше, це фундаментальне знання, яке. Я знайшов акустичне випромінювання однородної ізотропної турбулентності. Тобто це ключове поняття для розвитку і рішення, вона не рішена до цього. До цих пір. А це я побоявся того, що це може привести ще до глибин таких, які призвели ще більших, ніж атомна енергетика, яка сьогодні може знищити 30 разів людство. Для чого це? І от через те, що я там відмовився від цього, я цього не планував. Коли зачиняється одна дверь, відчиняється. Відчиняється інша. Я не планував. Я йшов по рейкам. І далі вийшов на цей результат, який звідки явився, я не знаю. Це ж йдеш. І якщо б мене спитали, ти планував написати? Ні, не планував. Не планував. Воно вийшло як наслідок розвідку розгадки однієї тайни, другої, третьої, четвертої. Нарешті вже все склалось. В Еклезіасті сказано, є час розкидати каміння, є час громадити каміння. І це буквально можна прикласти до мене. Чому? Тому що я сьогодні розгадав 1166 написів на мармурних плитах. І знайшов це автографи. Перше – Арістея Проконецького. Друге – Клеопатри Сапфо, щоб всі розуміли, бо ніхто не знає. Третє – Гомера. Четверте – Ахіла. П'ятого – Гіла Скіпа. І шостого – Анахарсіса. Тобто, у Гомера знайшлось біля 500 таких мармурних автографів. А наука стверджує, що немає автографів, до нас не дійшли. А на твердих носіях вони доходять. Не тільки на мармурі, а ще у Ахіла є на свинцовій плотині напис залишений. Його знайшли на острові Березань. До речі, всі ці автографи знайдені на Північному Причорномор'ї, а не в Греції. Саме тут. Саме тут. І це дає підстави мені стверджувати, що це є автори, і вони відомі всій Європі, і вони є засновниками античної культури, які народилися тут. А то, що вони народились, тут тисячі доказів є, не тільки в цих дошках. А береш їх, вони мали, кожен з них мав декілька псевдонімів, до 40 доходило на Харсіс. От я зачитаю псевдоніми, щоб всі глядачі побачили і почули, що таке був, скажімо, Арістей Проконецький. Це був Калін, це був Анаксагор, і це твори збереглися, я в них читаю його автобіографічне свідчення. Внутрі завдяки апокрифології, методики. Це був Сократ, всі, щоб не дивувались. Це був Орфей, щоб теж не дивувались в одному обличчі. Це був Олен. Рукастий, тому що він набивав на каміннях ще й портрети. Так все це одна людина? Одна людина. Боже, і тут в нього 17 псевдонімів. В ньому. Далі я читаю, хто така була Клеопатра. А хто така була? От Сапфо. Вона була Сапфо. Угу. Далі. Вірші збереглися, читаються внутрі тексту її. Симоніта Морський, Каріна, Фіано, Літіано. А далі вже йдуть ще тут 16 псевдонімів. Угу. Тобто, Гомер, ким був Гомер, я приводжу. Мусей, це учень Орфея. І він сам про це пише в прихованих віршах Іліади. Тобто ми можемо сьогодні ідентифікувати всі прізвища це. Гесіод він був, всі твори Гесіода написано Гомером. Далі, Стесіхор, Архілог, Мімнер, Піагніт, Фрініх. Гераклит Епеський, Есхіл, ух ти. Еврипід, Фукідід, Платон. Платон? Платон. Есхін, Демосфен, оратор. Евкліт, Піфагор. Піфагор?
І він, і Піпагор. А Сапфо була, вона була жінкою Піпагора. Сапфо була дружиною Піпагора. Піано була жінка. Піано була жінкою Піпагора. А вона насправді була, в неї народилась від нього скільки донька і три, четверо дітей, це п'ятеро дітей в неї було. Угу. Анатолій Іванович, але давайте все ж таки повернемося до того, до головної теми нашої бесіди. Так, це Тризуб. Так. От Тризуб. По-перше, Посейдон був головним богом Атлантиди. І він сидів на площі, на верхній, на поверхні цієї Атлантиди. І тримав Тризуб. Угу. По-друге, Арістей Проконецький, коли побудував своє місто, він був олігархом, він торгував зерном, він торгував пергамент, він знайшов його на кінці 8 століття до нової ери. Далі він торгував мармуром, тому що він на мармара, на острів, де сьогодні поклади величезні, поклади мармуру. Там вони сьогодні здобувають. Він торгував цими трьома, і йому вистачило грошей, щоб побудувати фортецю, місто-фортецю на острові Мармара без дозволу влади сусідніх країн. Ну, дійсно, багата людина була. По-перше, його поважали. Він входив в 9 архонтів, які керували Еладою, уявіть собі. А в Британії він взагалі був все життя своє. Британія – це було 10 піл, в які входила наша Гілея, де оці міста, які побудував Таргіта. Він дуже, крім цих трьох, він Тіру побудував, і багато чи інших міст його діти побудували в Криму. Угу. І ще два міста побудували, от одне з цих, Кімірю-Дуелай проти Трої через Дарданели побудував саме Арістей Проконецький. І вони після вигнання паном, Гомер і його батька, вони всі переїхали туди, в Елай, де побудував Кімеріду, а потім вона перейменувалась в Елай, побудував. Так от, коли він побудував місто, і коли Гомер після вигнання 5 років був з Арістеєм Проконецьким, він передав всі знання його. Саме він назвав його Платоном через широту знань, які у цього хлопця були. Йому було тільки 11 років. І він його назвав. А ця дівчинка, 17-річна, провела корабель, як керманич, через дві моря до Елаю, щоб поздоровити Гомера з 13-річчя. І от там саме в 13 років він мав, він і Ахіл, це були брати-близнюки. Гомер народився на табірному полі в Ольві-1, а мати його, Клімена, пішла на другий день народжувати Ахіла Борей. Це поряд з Інгулом, Інгул – це був стіг з ріками мертвих. І була, вона за п'ятку тримала його, щоб зробити його безсмертним. Оце Ахіллесова п'ята – це якраз розповідь про нашого Ахіла. Нашого. Який теж мешкав так, тут, на нашій який землі. Теж мешкав, все дитинство їх пройшло тут. Все, вони були, щасливе дитинство через те Ольвію названа була. Далі, і Тризуб, він з'явився... Він з'явився гербом міста Проконець на острові, сучасному острові Мармара. Тризуб Посейдона. Як герб Тризуб Посейдона з'явився. Далі, цей Тризуб з'явився, от бачите, там у мене є про розповідь про Ілларіона Нікона, це засновник культури Київської Русі, автор слова о законі благодаті, який... Іконосписець, який розписав 88 найважливіших ікон Софії Київській. Це розповідь про те. Це теж таємна. Бачите на ваших екранах, друзі, ця книга. Так, да. І далі, значить, дивіться, що, по-перше, Тризуб вже з'явився у Рюріка, а я нащадок Рюріка, я свій родовід відновив до Рюріка. В мене бабка була княжною, а її батько був... князем Віссаріон Васильович Хілков, він ходив до Миколаївської міської думи, тобто до революції. Ви прямий нащадок Рюріка, ви, Анатолій. Я прямий нащадок. Я розкрив, ще далі продовжу родовід, глибше, ніж Рюрік, від славянського князя Ігоря Давидовича. Але, Анатолій Іванович, ми не встигнемо тоді розповісти про все. Я знаю, що у вас є вірші, які
які ви хотіли прочитати у нас в прямому ефірі. Поки залишимо історію нашої країни, так, друзі, ви не заперечуєте, адже Анатолій Іванович бажає вам прочитати. Справа в тому, що 21 серпня ми відмітили 64 роковини нашому неперевершеному майстру епічної поезії Дмитру Дмитровичу Креміну. Я вже не пам'ятаю, скільки років пройшло, коли ми познайомилися, але це переросло в нашу дружбу. І в 2001 році я готував отаку книжку. Це Homo Stellaris, це людина зіркова. Вона незвичайна, тому що тут, от бачите, які вірші тут. Цікаві вірші. Це відео, комп'ютерна поема Homo Stellaris, вона так і називалась, комп'ютерна відеопоема. Ну, я написав і думаю, треба ж до Дмитра прийти, щоб він благословив її. Так, він я приходжу йому, дав, він подивився, через півгодини він написав текст, який я сьогодні там вашим товаришам давав читати, вони сказали, та це ж живий енциклопедіст, за півгодини таке написати, це не можна. І у вас є вірш, присвячений... А він, я відходив до нього, кажу, добре, ти мені давай, я тоді сюди все зроблю, зроби мені автограф, щоб я сюди помістив. А він мені дає яблука на прощання і каже, слухай, от давай, я тобі даю яблука. Яблука пізнаєш? Ні роздора, а пізнання? Ні, пізнання. Це ж друг. І він дає яблука. Я не хотів брати, потім взяв. І поки я дійшов додому, я вже народився вірш. А яблуко з'їли? Ну, дійсно, я їв яблука, йшов і вже народився відразу вірш. Домой прийшов і записав. Він був створений тут, я чомусь записав, в 2004-му, тому що книжка видавалася, дещо я тут поправив. Тільки. А вірш взагалі написаний. Це є тим, хто... Що я розмовляю, голова Пушкінського клубу, розмовляю українською мовою, а вірші писав я ще в 80-х роках на українській мові. Тобто. Будь ласка, Анатолій Іванович, ми встигнемо. І далі яблука гестеріт присвята Дмитру Дмитровичу Креміню. Коли ти на дорогу яблука давав, воно було і яблуком познання, пізнанням і пам'яттю. Наразі пригадав один Геракла подвиг із останніх. Згадав, як жили ми у Вавилоні. Ти був тоді, це гільки на убіб, а я, семірамідові полоні, жири моїв твої є хліб. І час той відійшов, семіраміда нам на лиха, голубкою злетіла на той світ. Аж доки я в Гомері не знайшов тебе на службі Псаметіха. І саме там, в далекому Єгипті, із Гільгамеша виплинув Геракл. Хоч не було вже на тім світі, сидів вісячих на горах. І там мій брат Діаскур Гомер ім'я знайшов у битії Мойсея. О, мрії молодості сфер, як служба у Париса Євристея. Згадаємо, як повивали ми Нерея, де причаївся сайт, то ца той гісперіт. О, як він не хотів розкрити тайну, приймаючи різноманітний біт. А ми тримались, доки він негайно на землю рідну нам не указав, назвавши край Гіпербореїв, і то була ріднесенька Гілея, тепер Кінбурном хтось її назвав. Тече у понт Дніпро, як океан, і яблука ростуть під оком Феба, і батька Гесперід Титан Атлант Криму тримає на раменах неба, а в Миколаєві Гомерові Маїт життя тримається на Римі, допоки квітне сад на Гесперід, ми будьмо вічно молодими. Спасибі, Анатолій Іванович, все, часу більше немає, адже дуже швидко він плине, але я думаю, що ми залишимо нашу розмову на наступні зустрічі. Давайте так? Продовжимо. Ні, да, продовжимо в наступних ефірах. Спасибі вам сьогодні, друзі, сьогодні у нас в гостях в студії був письменник, історик, автор сайту «Гомер Атлантида» Анатолій Золотухін. Як бачите, кращі люди – мешкали, мешкають і будуть мешкати тільки на нашій землі. А зараз не хвилюйтесь, адже часу немає. На все добре.